Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, ми продовжуємо досліджувати питання заборони УПЦ, МПР, ПЦ в Україні. І сьогодні, 7 квітня, у нас наступні новини. Отже, гуманітарний комітет Верховної Ради підтримав постанову про розірвання договору оренди з УПЦ МП в Печерській лаврі. Про це повідомляє одна з ініціаторок звернення – народна депутатка Наталія Піпа. Щойно гуманітарний комітет одноголосно підтримав мою постанову про розірвання договору з МП в Печерській лаврі. За її словами, багато років територія лаври фактично була окупована Росією. Приміщення заселені монахами та священниками УПЦ МП, а в довколишні села переселено громадян ЗРФ або її прихильників. Автори ініціативи апелюють до закону України про свободу совісті та релігійної організації, згідно з яким культові будівлі та майно, що є державною власністю, можуть передаватись у почергове користування двом або більше релігійним громадам за їхньою взаємною згодою. Це питання національної безпеки і оборони. Ми бачимо, що виконується указ президента, бо і Києво-Печерська лавра повністю переходить в управління держави. І є законопроєкт, розроблений Кабміном. І тут дуже важливо, щоб наші співгромадяни, які бачать обурливі кадри побиття військовослужбовців попами, спрямували свою енергію на цивілізовані переходи до української церкви. Це зазначила голова комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Тобто, фактично, Верховна Рада України готова прийняти постанову, яка фактично буде означати розірвання оренди, договору оренди щодо споруд ще однієї лаври, яка знаходиться в нашій державі. Це Почаївська Успенська лавра. Тобто, це така перша новина щодо УПЦ МП. УПЦ МП, РПЦ НОПАТ продовжується. Друга новина, яку варто обговорити, це знову ж таки ті події, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі. Там продовжуються протистояння між активістами, які вимагають виселення УПЦ МП з лаври, і прихожанинами УПЦ МП, які сьогодні навіть збирали підписи для того, щоб, я так розумію, звернутися до президента України з проханням не підписувати законопроєкти, які фактично будуть ставити під заборону діяльність УПЦ МП. Я там бачив, що такий процес знову ж таки відбувається. Навряд чи це зможе їм допомогти, тому що процес переходу до Православної Церкви України він триває після тих жахливих моментів, які ми обговорювали у попередніх відеоматеріалах. Тому така дія призведе до дуже маленького ефекту для прихожан УПЦ МП. Ще одне, що хотів додати, це з приводу, знову ж таки, тої комісії Міністерства культури та інформаційної політики. Знову ж таки, переглядаючи стріми з Києво-Печерської лаври, мені не було зрозуміло, так з'явилися вони чи ні, і чи почали вони самий процес інвентаризації тих приміщень, які перейшли до державної власності. І коли загалом ця процедура має розпочатись. Ну, в принципі, це отакі коротенькі новини, які я хотів вам розповісти з матеріалу УПЦ МП. Позиція моя незмінна. Ця релігійна організація повинна бути заборонена, тому що її священники несуть відверто антидержавну діяльність, і вона пов'язана з країною-агресором. Це коротко, що хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу вас переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!